Поет – це той, хто руки не умив, під фарисеїв та Юд прокляття, бо гряни мить і блискавки з-під брів, ти все зробив, щоб твій народ прозрів. Словами із власної поеми Володимир Олійник згадав українських діячів культури, яких десятиліттями переслідувала радянська влада. Пам'ять жертв політичних репресій вшановують щороку у третю неділю травня. Чи міг свій час Стус відмовитися від своїх слів? Чи міг він відмовитися від своєї чіткої позиції? Не міг. Чи могли українці сьогодні, заявляючи свою чітку політичну волю, відмовитися від своєї державності і від свого розуміння, що є таке Україна? Ні. Тому завдяки тим людям, які в свій час говорили про це і політично заявляли, сьогодні Україна політично відбулася. Кузьма Матвіюк у радянські часи зазнав репресій. Він був учасником руху шістдесятників. Разом із товаришами популяризував українську мову та культуру. За це 4 роки відсидів у ув'язненні. Ми почали робити те, що потрібно було робити. Це відроджувати українську мову, відроджувати українські звичаї. Виник конфлікт, ну і мене, звичайно, арештували і відправили на північ. З квітами до ангела скорботи прийшов Іван Козар, аби згадати своїх товаришів, переслідуваних тоталітарною владою. Вони відстоювали тоді мову, право і так далі. Хоча тоді при тому тоталітарному режимі то було неймовірно небезпечно. Але сьогодні ви як бачите, як козацький дух повстав, все-таки на генетичному рівні воно є. Продовження того духу козацького, який сьогодні знуртував, повстав, тому що чергова небезпека і черговий ворог, і він одвічний вже на протязі, будемо казати, майже 400 років. Нині обов'язок кожного українця – пам'ятати ці трагічні події. Адже кров за вільну державу проливається знову. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.